чекаємо вже зиму. Пітон місяць зерно закупили, сіно закупили, все готово, тільки щоб призимувати добре. Слава Богу, все нормально, все живе, всі добре. Рога зрізані, бачите, тепер починається брашний період якраз. Починається гуляють самці, чули такий пес тепер. Це буде якраз тепер листопад-грудень. Буду гуляти, а вже в кінці липня, серпні-червні може бути маленькі у нас. Скажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, роги оленів використовуються у фармакологічній галузі. От як зараз із цим справи? Ну, раз, слава Богу, наладилося, була маленька проблема, поки раз, один час. А потім, як став новий там хазяїн, вже власник цієї фабрики, все нормально стало, все в своє русло, як було раніше. Дуже добре, тепер ми з ними працюємо, тернопільська фабрика, Тернофарм. Вони нас забирають цей сирець, роблять лікарство. Полі у нас збільшується кожним роком. Якщо у нас 2 роки тому було 66 голів, тепер десь приблизно десь 280 голів. Тому що ми їх порахувати ще не можемо, ми їх порахуємо, як випаде перший сніг.